Це посад Покровське, село на межі Херсонської і Миколаївської областей. Зараз тут відновлюють електрику фахівці Чернівці обленерго. Водо та газопостачання відсутнє. Із 940 будинків 450 зруйновані повністю, інші частково, розповіла заступниця старости посад Покровського Лариса Соколова. Проте попри все, люди продовжують повертатись до села. Ще не сапани, ще не, бо дожді наші йшли, ми ще нічого не доробили. Не доробили, як то сказати. Ось часник ми посадили, купили часничка, купили арпажа кілограм посадили. Ось сіянка. Давали нам волонтери, давали нам семена. Такі прекрасні семена, ось схожі 100%. Рідіска їхна, оця ж, чернушечка їхна, горох. Ось, бачите, сходить горох воно. От, далі ми посадили моркву і буряк, ну ще, звісно, сходів немає. Наталя Чорна повернулася до посад Покровського одразу після звільнення Херсона. Будинок її родини повністю не зруйнований, але пошкоджений, каже жінка. А ось оселя брата згоріла повністю у березні минулого року. Зараз родина Наталі садить город та намагається повернутися до звичайного життя. У нас раніше ж був вдома полив. Оце ж труби в нас лежали аж до кінця городу, все було лента, капель не було в нас, полив. Колодязь у нас там є турецький, він за машиною стоїть. Ну, погоріли, так як у нас згорів гараж, і в нас там було сильно багато всього, все погоріло, мотору немає, поливати ми цей рік не будемо. Отак, що воно вруде. От буде такусіньке, буде такусіньке, будемо раді за це. З села, розповідає Наталя, виїхали у березні 2022 року. Тоді змушені були відпустити худобу. Приїхав син, коли освободили Херсон, і 10-го числа син каже, поїду, подивлюсь, що там. А вони прям посходилися до двору, корови, він зробив нам відео. І каже, дивіться, може тоді ваші корови. Боже, ми подивилися, а там наші дійсно корови і телятка ще прийшли. І ми на другий день рвемо, бистренько все, їдемо в село, нічого не боїмося. Коли повернулись, на подвір'ях та городах були снаряди, розповідає Наталя Чорна. Зараз стало безпечніше. Уже там нема нічого. Нас уже проходили сапери, і вони порозмінірували, ну, пройшли. І вони той самий поставили на кожному дворі, де були вони в городі, в дворі, поставили значки. Тут вже нема нічого. Розмінували велику кількість вже будинків. Люди повертаються і кожного дня приходять, записуються до нас, і ми цей список передаємо рятівникам, і вони йдуть на ту адресу. Воду у селі люди беруть з колодязів. Також є бочка із технічною. З питною допомагають благодійні організації. So we are here. This is one of the distribution posts for our water assistance here to the communities. Це один з пунктів, де ми надаємо допомогу питній воді для місцевих громад. Project Top, we came here right 3 days after the liberation of Kherson. Наша організація Project Top приїхала сюди буквально на третій день після звільнення Херсону. And since then we have been we are operating all around this area with MMU and support of water as well to the IDPs. І з того часу ми підтримуємо всі звільнені території своїми мобільними медичними бригадами, а також само питною водою для населення. На неділю по 2 баклажки на кожного. На чоловіка, на кожного людину. Отаку воду. Очищену. А то, яку ми їздимо, беремо з цього, то, звісно, скільки комунальне треба. А бочку звідки привозять? З Миколаєва. Приєднати до електропостачання перших абонентів у посад Покровському планують у травні, каже заступниця старости. Зараз в селі працює лікарська амбулаторія. Щотижня приїжджають медики з міжнародних організацій. Є пункт незламності, де розгорнули Starlink. Там діти можуть навчатись онлайн, говорить Лариса Соколова. Школу нашу розбомбили. Дитячий садочок у нас розбомблений, і сільська рада розбомблена, і сільський будинок культури. Але нам обіцяють це відбудувати, роблять проекти на дитячий будинок, на дитячий садок, на школу, на сільський будинок культури. І взагалі моя мрія, щоб нам відбудували нове європейське село.
Катерина Гончаренко, Наталія Тимофієва, Владислав Купрієв, Ігор Печенко. Суспільне новини, Херсонщина.